Він боронив Україну у найгарячіших точках, а також розбудовував культурний центр козацтва у Запоріжжі. Провести його в останню путь прийшли сотні людей. На колінах похоронний кортеж В'ячеслава Зайцева зустрічали побратими, волонтери, друзі та містяни. Він був мобілізований у 2014 році, пройшов пекло Дебальцева, Південного котла, стояв за Донецький аеропорт. Повернувшись у Запоріжжя, В'ячеслав відстоював права атовців, працював в історико-культурному комплексі «Запорізька Січ» та став депутатом міської ради. Для кожного з нас Славко міг бути простим своїм хлопцем, для когось істориком, для когось бібліотекарем, для когось дивакуватим депутатом, для когось героєм книг та фільмів, для когось захисником ДАБу, кіборгом, для когось патріотом, для когось атошником, побратимом. Але коли розумієш, що всі ці ролі, вони поєднані лише одній людині, то не розумієш, як це можливо. Це людина, за якою я любив спостерігати, і дещо можливо, навіть не те, що повторював, але намагався теж бути таким цікавим, як Славко. Він в мене станеться такою веселою, енергійною. Я навіть не знаю, я стільки не встигаю, скільки він робити, скільки не намагався, він дуже класний, дуже працьовитий. Найлюбленіший мій екскурсовод, ще раз повторюсь. Коли розпочалася повномасштабна війна, кіборг знову став на захист країни. За його постами у соцмережах слідкували сотні людей. Він у свою чергу підбадьорював та надихав на перемогу. Каже керівниця громадської організації «Волонтерський центр «Солдатський привал» Галина Гончаренко. Для мене взагалі Славік був зразком в дуже багатьох речах. І це унікальна людина, яка приклад того, як можна жити не для себе. Він повністю жив не для себе. Він всього себе віддавав Запоріжжю, запорожцям, захисту країни, своїм друзям. Він людина енциклопедичних знань. Це людина, яка підняла рівень інтелектуального, морального, відважного Запоріжжя. Це людина, на яку рівнялись. Я знаю, що Збройні сили України обов'язково помстяться за цю смерть, за цю втрату Запоріжжя. Збройні сили України і Україна переможе, а Слава Зайцев вже жива легенда міста Запоріжжя, до яку ми мали честь доторкнутися за життя. Загинув В'ячеслав Зайцев 5 жовтня під час виконання бойового завдання в Донецькій області. Йому було 42 роки. В нього залишилась дружина та маленька донька. Вогонь!